Коломийський госпіталь стає комфортнішим. Благодійники на чолі з Коломийською міськрайонною організацією ветеранів Афганістану оновлюють лікарняні палати. Напередодні до військового медичного закладу з'їхалися представники усіх організацій ветеранів Афганістану області та меценати, які активно допомагають в реконструкції Коломийського госпіталю. 62 метри квадратних плитки. Ремонтні роботи у госпіталі киплять. Три палати терапевтичного відділення вже повністю відновлені, розповідає завідувачка Радислава Пацак. Гарний такий євроремонт з санвузлами, з душами, з такими гарними комфортними умовами. Палати відремонтовані силами активістів організації ветеранів Афганістану та благодійників. Мету такого волонтерства члени об'єднання пояснюють коротко. Рішили показати, які мають бути палати і відділення для лікування хворих, важкопоранених, учасників бойових дій, інвалідів війни. Самих же працівників госпіталю така турбота зворушує до сліз. Вони, пройшовши таку війну, розуміють, що це таке. Що це таке відновне лікування, тому вони так стараються. Щойно відремонтовані палати нічим не поступаються європейським. Медики натішитись не можуть, кажуть, вислів, стіни лікують. Тепер доречний і для їхнього закладу. Все вони пристарали, і холодильники, і телевізори. Значить, тут вже людям буде комфортно лікуватися, відновлювати своє здоров'я, а ми будемо для них робити все належне. І низько вклонюємося, що ви одні з перших долучились, не дивлячись на складні часи, матеріальні становища і все решта. Голова Коломийської міськрайонної спілки афганців Йосип Тодорів запросив представників міста і територіальних громад району, а також меценатів, щоб похвалитися зробленим. На даний час ми сюди вложили 137 тисяч гривень. Вже незабаром оновлені палати зможуть прийняти перших пацієнтів. Не тільки категорії ветеранів Афганістану, це АТО, це воїни ОУН, УПА. На цьому роботи не завершуються. Благодійники взяли під опіку ще кілька приміщень та стомат-кабінет військового госпіталю.